Вітаю вас! З вами інформаційно-аналітична програма 21-го каналу «На часі». Виборча кампанія завершується. Останній тиждень агітації традиційно характеризується активністю кандидатів, засиллям політичної реклами та збільшенням кількості порушень. Про все це і не тільки будемо говорити далі. Залишайтеся з нами. Про методи агітації по Закарпатській, особливості цьогорічного передвиборчого процесу та порушення законів говоримо сьогодні з координатором спостережень громадянської мережі «Опора» Володимиром Фіськовим. Вітаю вас. Вітаю. Володимир Фиськов, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» в Закарпатській області. Народився 1986 року в Ужгороді. Освіта вища, закінчив відділення журналістики філологічного факультету Ужгородського національного університету. Очолював Ужгородський осередок Фундації регіональних ініціатив. З 2007 року працює в Інституті політичної освіти, основна діяльність якого спрямована на розвиток демократії та становлення громадянського суспільства в Україні. Володі, ви постійно займаєтеся спостереженням, контролем. Кого і що ви контролюєте в першу чергу? Ну, якщо говорити про вибори, то контролюємо ми в буквальному сенсі всіх. Навіть спостерігачів, які займаються спостереженням. Ну, але, звісно, в першу чергу і для нас, і для громадян найбільш цікавим, як себе ведуть кандидати, чи то партії, чи це конкретні кандидати в депутати, так, мажоритарники, як вони себе ведуть при підготовці до виборів і безпосередньо виборчий процес опісля. Тобто це в першу чергу. Також є ще багато інших суб'єктів, які мають пряме відношення до виборів. Це і дільничні виборчі комісії, і кружні виборчі комісії, і державний реєстр виборців. Тобто всі ці сервісні служби, які мають забезпечити громадянам, щоб вибори відбулись. Так? От. Власне, ми... Ну, це якби перші, скажімо так, перші центри нашого спостереження. Ну і звісно, нам цікаво, як себе ведуть інші спостерігачі, тобто наскільки вони об'єктивні у своїх висновках, чи немає серед них тих, які ненав'язливо наштовхують на симпатію до тих чи інших кандидатів. Нас цікавить, як ведуть себе міжнародні місії, нас цікавить, як ведуть себе органи внутрішніх справ, які міліція, тобто яка також на ній є певні обов'язки, так, реагувати на порушення виборчого законодавства. Ось, і як себе ведуть органи місцевого самоврядування, виконавчі влади, тому що у них є також позитивні обов'язки, починаючи від там приміщень, забезпечення приміщення належного чину, от, закінчуючи там визначенням конкретних місць для агітації, іншими там супровідними сервісними послугами. Ось, тобто все це входить, власне, і засоб масової інформації. Тобто це як основний ретранслятор ідей і смислів кандидатів і партій. Тобто все це входить от в коло нашого спостереження, от в об'єктив. А чи можеш навести якісь конкретні приклади такого контролю? Можливо, ви виявили порушення і відреагувала влада, наприклад? Ну, наприклад, часто влада реагує, коли ми говоримо про застосування адміністративного ресурсу. Тобто, коли ми бачимо, що так сталося, що в робочий час, в робочому приміщенні, там, наприклад, в приміщенні там, чи адміністрації, чи там, університету, проходить зустріч з колективом, студентами, от, на якій присутній кандидат, який відверто закликає голосувати за нього чи за політичну силу, яку він представляє. Ось. Після цього, звісно, ми реагуємо. Тобто ми пишемо відповідні запити, ми звертаємось до влади, беремо у них коментарі. Чи знала вона про те, що там буде агітація, чи це було зроблено спеціально, чи це отак от вона, це її необачність. Відповідно, даємо цьому характеристику і готуємо, по суті, певний кейс для реакції тих самих органів внутрішніх справ, для реакції Центральної виборчої комісії. Ось. Тобто, і, як правило, після першого такого випадку влада веде себе обережніше, наприклад, так? І ми вже розуміємо, що це, скажімо так, був зроблений висновок,
з нашої реакції, тобто вони розуміють, що вони знаходяться під контролем, і приховати це буде складно, а значить, можливо, і не варто цього робити. Щоразу перед кожними виборами говориться про те, чи готові виборчі дільниці до проведення. Наприклад, десь не вистачає скриньок, десь не вистачає ще чогось. Завжди є проблеми з списками виборців. Як цього разу? Чи відстежили ви вже, чи маєте інформацію? Ну, ідеально, скажімо так, Центральна виборча комісія, вона, як правило, ну, дає певне орієнтування на те, яке має бути забезпечення матеріально-технічно на дільниці, на окружній комісії. Ідеалу немає. Тобто, насправді, до честі членів і дільничої комісії, і окружної комісії, вони часто за свої кошти, своїм ресурсом дістають ті чи інші те, що їм не вистачає в роботі. Інколи органи місцевого врядування, там, виконавчі влади допомагають тими ресурсами, які мають. Є надбання, які з року в рік якби передаються, там ті самі скриньки, там ті самі кабінки, навіть полотно, яке використовується для кабінок для голосування, воно теж передається. Так? Ну, ясно, що це всі речі вони зношуються, за цим всім треба слідкувати, дещо вимагає заміни, але в цілому для проведення дня виборів, так, для того, щоб громадськість могла прийти проголосувати, в принципі, ну, за нашим спостереженням, наразі достатньо забезпечення на дільницях і в окрузі. Що стосується списків виборців, то це окрема тема. З ними, насправді, починаючи із президентських виборів 2010 року, мені здається, все гаразд. Навіть незважаючи на те, що у нас є зараз певні ускладнення, які виникли через внутрішніх переселенців, тобто люди, які мігрували зі своїх округів, але тим не менше мають право голосу, право обирати, а значить, їм треба забезпечити це право. От, і тут і дільниці, тут і Державний реєстр виборців, він абсолютно адекватно, абсолютно грамотно, професійно себе веде. От, зі списками немає. Пам'ятаєте, от колись було там, від виборів до виборів ми міняли там певні бази, поверталися до одних, потім, скажімо так, робили нову, ось знову виявлялися якісь мертві душі, люди, які були внесені на наступних виборах, їх внесено не було. Я думаю, що ну, на цих парламентських виборах, після виборів президентських, Державний реєстр виборців буде мати ну, певні, скажімо так, певні масштаби в роботі, виходячи тільки з тимчасової зміни місця голосування, от, ну і, власне, із внутрішніми переселенцями, а також штатними, скажімо так, штатними своїми перевірками, звірками, з дільничними комісіями. В цілому база, мені здається, ну, сучасна і відповідає якби, тим тенденціям, і вони збережені, це дуже важливо. Якщо говорити безпосередньо про Закарпаття, чи можеш навести якісь особливості перебігу передвиборчої кампанії саме зараз? Можливо, чимось вона відрізняється від попередніх передвиборчих кампаній? Тенденції? Ну, скажімо так. На жаль, практично відсутнє пряме спілкування кандидата із виборцями. От. Тобто, наприклад, у 2012 році його було значно більше, так? Ось, я не знаю, як буде із дебатами, чи готові дебатувати кандидати між собою. Ось, але ну, поки що з виборцями вони спілкуються через засоби масової інформації, через засоби зовнішньої реклами, тобто це білборди, сітілайти, через листівки, які їм заносять в скриньки, ну і там ну, на концертах. Так? Інколи ми бачимо там якісь публічні заходи, на якому виходить кандидат і говорить свій спіч. От, навіть на зустрічах, які відбуваються із окремими колективами? Та й окремими колективами. От, навіть на зустрічах, ну, наразі тільки кілька ми бачили яскравих прикладів, коли можна було задавати напряму питання залу. І то це були представники політичної сили, які приїхали із Києва презентувати її, так, підняти імідж. А якщо говорити про місцевого кандидата,
От, то, як правило, це все йде листочками, так? Тобто фільтрується вже через якогось модератора. Ось. Ну, от така от тенденція. Момент номер два – це те, що дуже багато є прихованої іміджової реклами. От, і в засоб масової інформації, і листівки, які також поширюють, агітують за кандидата, але в той же час їхня форма не відповідає виборчому законодавству. Ось, і соціологічні опитування, які публікуються, і знову ж таки виборець не може зрозуміти, ким воно зроблено, в якій локації, коли воно було зроблено. Тобто є ця тенденція, коли виборця вводять інформують, в оману. Але відбувається це непрозоро. Ми не можемо оцінити, використовував кандидат чи політична сила кошти свого виборчого фонду, чи це якісь кошти, які були, ну, скажімо так, незрозумілим чином от, вкинуті в його кампанію, і тут є, ну, багато питань. Це, знову ж таки, питання прозорості, ну, прозорості виборчого процесу і його рівності. От ти багато подорожуєш, буквально тільки що приїхав з Києва. Чи можеш порівняти, хай навіть з огляду на спостереження опори, чим відмінне Закарпаття від інших регіонів? Чи немає відмінностей? В Закарпатті більше того. В Закарпатті навіть райони відмінні між собою. Така склалась тенденція. Мені здається, що в деяких районах, особливо гірських, напевно, ще не всі виборці знають про те, що відбуваються вибори, чи те, що будуть вибори. От, однак, ну, уже зараз дільничі виборчі комісії розносять їм запрошення, тому я думаю, що хоча б як мінімум після цього вони зрозуміють, що з'явилось. Чому? Тому що відсутнє практично інформування виборців, що от є кандидати. Кандидати в деяких районах, наприклад, в 72-му окрузі, це Рахівський, Тячівський район, інформаційна продукція про деяких кандидатів, вона з'явилася буквально 2 тижні тому. Це при тому, що, ну, ми вже, ну, другий місяць так у виборчому процесі. Ось. Якщо порівняти з іншими областями, то так, суттєво відрізняється. От, але є і абсолютно, ну, така, ну, скажімо так, типова тенденція. Тобто, знову ж таки, багато областей кандидати порушують виборче законодавство у плані проведення агітаційної кампанії. От, однак ми, якщо там дивитися на той сайт громадянської мережі «Опора», який інформує про вибори по всій Україні, то дуже багато є випадків прямого підкупу виборців, і чи то у грошовому еквіваленті, чи то якимись матеріальними благами, чи якимись послугами фіксується значна кількість розміщення агітації в транспортних засобах громадських, от, в органах, в приміщеннях органах виконавчої влади, місцевого врядування, що заборонено. Знову ж таки, є адміністративний ресурс. Ну і округи, ну, і, тобто різні області, вони, ну, також там певні зберегли певні тенденції ще з 2012 року. Тобто є ті самі кандидати і застосовують абсолютно схожі методи. От, я буквально вчора прочитала останні дані Комітету виборців України. Вони наводять, що буквально в 30% округів фіксують факти прямого і непрямого підкупу виборців. А ви вже зафіксували такі факти? І чи передали ви їх, наприклад, до правоохоронців, які мають супроводжувати далі процес? Ну, по-перше, все, що ми фіксуємо, ми завжди надаємо публічності. Тобто ми перевіряємо цю інформацію, от у нас є певний фактаж, ми його публікуємо і на сайті опори, і, ну, поширюємо між регіональним засобом масової інформації. От, наразі, якщо говорити про прямий підкуп виборців, тобто коли виборцю дається певні кошти за його лояльність, за те, що він проголосує за кандидата, у нас таких випадків поки що не зафіксовано. От, ми читаємо і засоби масової інформації місцеві, ми ходимо між людьми і, ну, ми знаємо про певні чутки, от, що в тому чи іншому районі, в тому чи іншому селі складаються списки, пропонуються вже гроші, називаються різні суми. Наразі, ну, жоден такий випадок ми, ну, не фіксували. Ось. Інша справа, що ті самі правоохоронні органи, вони, по-перше,
Вони можуть реагувати і без нас, вони зобов'язані реагувати і без нас. У них зараз створені окремі штаби в області і в районах, які повинні реагувати і забезпечити виборчий процес. І от, наприклад, на відміну від нас, дільничий міліціонер, який знаходиться в селі, абсолютно має всі підстави перевірити ці чутки. Це не складно, село маленьке, люди один одного знають. Зайти до одного, запитати, чи він має відношення до цього, зайти до іншого. З 10 людей на одного точно можна вийти. Тобто, в принципі, у них більш інструментарій і підстав наразі, хоча б виходячи із повідомлень, які є в засобах масової інформації, у них достатньо. У нас же, на жаль, ми розраховуємо тільки на свідомість виборця, або свідомість, або, скажімо так, не то, що свідомість, а бажання кандидатів-конкурентів допомогти нам виявити такі факти. Ну, але знову ж таки, нам потрібно, щоб ця особа або готова була свідчити, або нам передала якісь відеофакти, які беззаперечно говорили про те, що кандидат чи його представник підкуповує виборця. Окрім того, що впливати на свідомість, якось іще можна протидіяти такому злу? Комітет виборців той же таки стверджує, що практично нереально побороти підкуп. Але, на вашу думку, можливо, Революція Гідності щось змінила в нашій свідомості? Можна щось робити? Для того, щоб виборець усвідомив, він повинен міркувати причинно-слідково. Так? Тобто кошти, які він сьогодні візьме, так, нехай це буде навіть 600 гривень, або навіть нехай буде це 1000. Він обирає представника свого у законодавчому органі на 5 років наступних. Це буде насправді 5 нелегких років. Тому що зараз країна знаходиться на стадії реформ, країна відверто в стадії війни. І тут потрібно бути ефективною владою. І нас чекає попереду складний період. Нам потрібні ефективні менеджери, яких ми обираємо. Обрати за 1000 гривень неефективного, нерезультативного менеджера означає, що ми ці 1000 гривень втратимо уже через кілька місяців свій зарплаті, своїми податками або ще якимось іншим чином. Тобто людина при владі, вона має повний інструментарій, і ми в свою чергу будемо поставлені перед фактом його ініціатив. А вони можуть бути різні, як позитивні в плані економічному, так і негативні. Відповідно, на жаль, так, я десь погоджуюсь із комітетом виборців, що побороти, поки виборець не зрозуміє до кінця і глибоко не усвідомить, що не можна брати цю милостиню в вигляді 1000 гривень, тому що це просто нерозумно з точки зору економічного. Доки він цього не зрозуміє, нам справді ми можемо ставити камеру на всіх дільницях, усіх куточках, на вулиці біля дільниць, біля кожного кандидата, але якщо виборець хоче продати свій голос, він його продасть. З цим нічого не зробиш. Про можливі порушення, контроль громадськості та правоохоронців під час виборів 26 жовтня дізнавалися наші журналісти. Дивимося. В окружних виборчих комісіях кипить робота. До виборів тиждень формуються дільничні комісії, проводяться навчання і семінари, опрацьовується документація. Більшість проблем – організаційні. Взагалі проблема є в тому, що суб'єкти виборчого процесу змінюють людей у комісіях, які були призначені на керівні посади за результатами жеребкування. Є члени дільничних комісій, які не ходять на засідання. Дві такі неявки можуть стати причиною виключення зі складу комісії. Та в Ужгороді поки обмежуються попередженнями. Готуються до виборів і громадські організації. На Закарпатті за дотриманням законності стежитимуть спостерігачі опори та комітету виборців. Їхні члени працюватимуть на дільницях і в день голосування. Кажуть, у містах виявляти порушення легше, тому більше уваги приділяють контролю за виборами у селах. Наприклад, ромське населення, так, яке зазвичай традиційно в Ужгороді голосує пакетом, так, пакетним голосуванням, чи, скажімо, спроби, можливо, або непрямого, або прямого підкупу виборців, скажімо, в СІЗО чи в спеціалізованих закладах.
Експерти кажуть, третина виборців досі не визначилися, кому з кандидатів віддати голоси. Відтак, припускають, можуть піддатися спокусі грошових пропозицій від політиків. Я думаю, виборець цього очікує. І, на превеликий жаль, виборця вже до цього привчили, і виборець вже гречка і так далі, і фінансовий ресурс він відіграє дуже велику роль, і зараз буде відігравати дуже велику роль цій виборчій кампанії. Юристи нагадують, Верховна Рада посилила відповідальність за підкуп, перекваліфікувавши такі правопорушення з адміністративних у кримінальні. Відтепер тому, хто пропонує хабар, світить 3 роки позбавлення волі. Сам виборець у разі прийняття пропозиції щодо голосування, чи утримання від голосування, чи голосування за конкретного кандидата, може отримати штраф від 1700 гривень до 5400 гривень, чи обмеження волі на строк, здається, до 2 років. За 2 місяці виборчої кампанії закарпатські правоохоронці офіційно зафіксували більше 10 порушень. Маємо 15 випадків зафіксованих порушення виборчого процесу. Із них в ході ретельної перевірки 7 не зайшли свого підтвердження. По одному факту щодо пошкодження майна кандидата в депутати Верховної Ради відкрите кримінальне провадження, по інших 7 проводяться ретельні перевірки, по закінченню яких будуть прийняті рішення. Якщо ви стали свідком правопорушення, перший крок – звернутися до будь-кого з членів комісії. Чітко законодавство не встановлює способу фіксування. Любими доступними засобами і методами фіксується порушення. Складання, актування, фіксування – це на відео, якщо вони наявні, будь-кого, хто там присутній. Залучення чим більшої кількості осіб на підтвердження того чи іншого факту. Громадські активісти, спостерігачі від опори та комітету виборців теж нагадують, готові допомогти виборцю правильно скласти заяву. До них можна звертатися просто на дільниці. Упізнати їх легко – за надписами на беджах та одязі. Повідомляти про правопорушення треба й міліцію за традиційним номером 102. Володимире, давайте ще поговоримо про те, що буде відбуватися безпосередньо під час виборів. Чи зміняться ваші функції, чи ви знову ж таки контролюватимете і спостерігатимете? Що це буде? Так, ми далі продовжимо спостерігати. Звісно, в день виборів, запускається одразу багато процесів, в першу чергу пов'язаних із безпосередньою роботою дільничих комісій в день голосування. Це підготовчі засідання їхні ранкові, це відкриття дільниць, це забезпечення, скажімо так, процесу в плані голосування виборців і підсумок. А зрештою і робота ОВК по встановленню результату. Тобто величезна кількість процесів запускається, відповідно і спостереження дещо змінюється, нас стає більше. Якщо до цього ми працювали в форматі, що в кожному окрузі у нас є свій довготерміновий спостерігач, то в день виборів у нас будуть короткотермінові спостерігачі, які будуть працювати безпосередньо на виборчих дільницях. Причому у нас буде, це вже традиційно для громадянської мережі «Опора», ми будемо робити певну вибірку по всій Україні. Це буде близько 2000 дільниць. І за підсумком, за результатами, які ми отримаємо після дня голосування, ми будемо мати попередній підрахунок. І, як правило, результат, який видає громадянська мережа «Опора», має надзвичайно низьку похибку. Тобто, якщо на президентських виборах це було 0,3%, то зараз ми теж очікуємо не більше 1,3% з похибки. Тобто ми будемо мати, незважаючи на те, там, які округи як справляться свою роботу, коли ЦВК встановить результат, ми будемо мати попередні результати підрахунку, вже починаючи там понеділок з обіду. Якщо уявити таку ситуацію, під час безпосереднього голосування я, як виборець, побачила порушення. Можливо, зараз я не помітила правоохоронця. Я можу звернутися до вашого представника з порушенням? І як його впізнати? По-перше, всі наші представники, вони ідентифіковані відповідними посвідченнями, марковані. У нас є і бейджики, і різні інші речі, на яких написана опора. Тобто підстав зрозуміти, що це опорівець, що це спостерігач громадянської мережі «Опора», буде достатньо. З іншого боку, у нас буде працювати енні сервіси. Один з них – це є карта порушень на сайті opora.org.ua, це наш сайт.
Ось, власне, зайшовши на цю карту, ви можете відмітити, де відбуваються порушення, його суть, можете залишити свої контакти, якщо бажаєте, щоб наші спостерігачі могли оперативно відреагувати, перевірити це. Також у нас буде працювати гаряча лінія. Ось, я її телефон, скажу, це 044-221-4406. Там будуть знаходитись юристи, які також готові приймати повідомлення про факти якихось порушень, готові консультувати громадськість. Ось, тобто і ці телефони працюють 0-24 години, починаючи вже сьогодні. Ось, також ми будемо постійно повідомляти через засоби масової інформації новини, так, там те, що відбувається в областях, знову ж таки, звертаючи увагу громадськості, даючи їм наші контакти, от, вказуючи, де знаходиться наш офіс. Тобто, і плюс до того, ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, такими як Комітет виборців України, наприклад, там Центр підтримки громадських ініціатив, які також і журналістами, власне, які будуть також інформувати нас і про все, що відбувається в області, ми готові реагувати. Я впевнена, що до вас стікається в тому числі багато неофіційної інформації. Чи маєте ви вже дані про те, які, скажімо так, порушення можна чекати саме під час виборів? Наприклад, ті ж таки каруселі, чи їх будуть застосовувати, або, можливо, придумали щось нове? Складно сказати. Як правило, найбільші такі порушення, ну, значні, гучні порушення відбуваються там, де є, ну, якби така висока конкуренція. От, мені здається, що на деяких округах, ну, принаймні наразі, ми такої не спостерігаємо. До речі, навіть глянути 12 рік і 10 рік, кількість заяв від суб'єктів виборчого процесу, політичних партій чи кандидатів, значно менше. Тобто ми бачимо там незначну активність, або там, ну, тобто, де один кандидат звинувачив іншого в порушенні законодавства. Ось, я думаю, що в нас буде доволі такий гарячий, можна сказати, гарячий округ, це буде Ужгород-Ужгородщина, 68-й. Ось, ну, а інші округи, ну, складно наразі сказати. Мені здається, що, ну, можливо будуть застосовані якісь технології, но їхні, ну, сенсу в цьому я поки що, ну, якби не бачу. Тобто немає, от, виборці інформовані, кандидати, ну, в принципі, відомі для них, між кандидатами немає такої жорсткої конкуренції, боротьби за кожного виборця. От, можливо, тільки питання мобілізації. А мобілізація – це, напевно, якийсь підвіз виборців, тобто це важливо буде фіксувати, хто робить цей підвіз, от, до дільниць виборців, звідки, от, можливо, так. Ти сам сказав про гарячий 68-й округ. Справді, тут маємо 27 кандидатів, якщо я не помиляюся. Вже менше. Вже менше. Тим не менше, на твою думку, про що це говорить така велика кількість? Це прояв якоїсь громадянської активності, свідомості? Чи навпаки, хтось вирішив себе десь пробувати в якихось нових, ну, нові сили? На твою думку, як спостерігача, що це таке? Ну, є й такі, хто вирішив себе спробувати. Тобто, абсолютно нові люди, не тільки з точки зору, там, як кандидати, а взагалі в політиці. От, тому що після всіх цих революційних подій, якби, працюють соціальні ліфти активно, і, відповідно, з'явилося бажання спробувати себе у владі. Ось, є кандидати, яких давно ми знаємо, і їх значна кількість, це концентрація на одному окрузі. Ну і місто Ужгород, воно, ну, якби, завжди таким, ну, воно було адміністративним центром і десь смисловим центром, і тому дуже важливо і завжди показово було, як воно голосує і хто на ньому перемагає. Тому боротьба тут, ну, доволі така значна. От, багато знялося кандидатів, так? Тобто у нас вже є 21 із 27. Ось. Можливо, це свідчить про те, що люди, кандидати, які висунуті були, вони
глянули на свої можливості, на свій потенціал і вирішили знятись, щоб виборцю було простіше обирати між сильнішими кандидатами. Можливо, це була певна технологія, яка також існує, і заперечувати цього не варто. Ось. Тим не менше, є доволі сильні кандидати, сильні і з точки зору ресурсами, сильні і впізнаваністю, тобто і у них вже є свої певні симпатії, так, симпатики виборці. Ось, і ця змагальність тут буде значно вища, ніж на інших округах. Ну, в принципі, так завжди було по Ужгороду, ви праві. Якщо ще говорити про те, про результати вашої роботи, якщо я не помиляюся, згідно з законодавством, три винесені попередження Центральною виборчою комісією можуть дати те, що кандидата буде знято з перегонів. Чи уже за вашими заявами, якщо ви їх подавали до ЦВК чи до ОВК, є якісь відповідні зрушення? Підстав подавати заяви до ЦВК на дії чи бездіяльність кандидатів, в тому числі вимагаючи зняття, у нас поки що не було. Таких прецедентів взагалі по Україні з точки зору, хто суб'єкт подання опора, таких немає. І наскільки я знаю, і кандидати, конкуренти також поки що жодних подань в ЦВК не робили. Або в ОВК, тому що в ЦВК ми звертаємося, коли йде мова про кандидатів, які балотуються в одномандатному мажоритарному окрузі. ЦВК може приймати не обов'язково і три вона попередження, вона може, зважаючи на порушення. На важкість порушення? Так, на те, наскільки воно значне, те, наскільки воно там призвело до непоправного наслідків, наскільки воно грубо порушило законодавство, кандидата може бути знято і швидше. Наприклад, зараз я знаю, що кандидата Папієва, це Чернівецька область, його зараз оголошено в розшук. Це за матеріалами громадянської мережі «Опори». Однак це матеріали були зібрані іще до цієї кампанії. Просто так сталося, що він став кандидатом народні депутати України. Відповідно, зараз його оголошено в розшук. Можливо, якщо його знайдуть, то буде мати прецедент, коли ЦВК зніме його з реєстрації. Володю, чи можеш назвати найцікавіший випадок чи факт, який зараз ти спостерігав під час цієї передвиборчої кампанії? Можливо, це щось було екстраординарне або те, що тебе здивувало? Найцікавіший факт або екстраординарне. Ви знаєте, напевно, це все-таки було таке невелике розчарування, на жаль. Стосується воно, до речі, нашого земляка, це міністр освіти. Він відносно недавно був в Ужгороді і проводив зустрічі з освітянськими колективами краю. Відверто скажу, що я симпатизую йому як державному управлінцю, тобто він справді людина, яка досягла в освітній сфері значних успіхів, це колишній ректор Києво-Могилянської академії. І дуже було неприємно, коли під час цих зустрічей ми бачили представника, який балотується і в окрузі, і йшла мова про те, що закликався до голосування за політичну партію, в списках якої зараз перебуває міністр. Це певне було таке розчарування, тому що, як на мене, це один з небагатьох ефективних міністрів. Це моя як власна думка. Те, що запам'яталося. Все інше, напевно, тут вже мало, що мене здивує. Бо так сталося, що багато наших спостерігачів, вони мають досвід і не тільки в Закарпатській області спостереження. Я, наприклад, був на проміжних виборах. Це Канівський район, Черкаська область, там вів спостереження, координував обласне спостереження. Там значно все інше відбувалося, набагато з більшими порушеннями. Тому Закарпаття поки що особисто мене не дивує.
Володю, сподіваюся, що разом ми зробимо все можливе, аби було порушень якомога менше. Спасибі, що прийшов до нас у студію. Навзаєм, запрошуйте. До виборів залишаються лічені дні. Ще є час для того, аби визначитися. Тож думайте, аналізуйте, будьте свідомими. До зустрічі!